У сезоні, що минув, корабели посіли 10-ту позицію. Головний тренер команди Руслан Забранський каже, могли фінішувати краще, але команді не вистачило кадрового потенціалу, через що втрачалися очки. Вторим кругом доволен. Другим колом задоволений, тому що ми йшли у першій трійці за набраними очками по другому якби півріччю чемпіонату. Так, наприкінці трохи нам не вистачило рівноцінної заміни, тому що ті 11 чоловік, які тягнули весь чемпіонат, десь наприкінці втомилися. Потрібні були заміни, а їх рівноцінних не було. Тому десь ми в кінці трохи не дограли. Вдома з Балканами треба було вигравати, та й у Краматорську, в принципі, можна було поборотися. Попечителя клубу Сергія Кантора на зустрічі не було. Задачі на наступний сезон він озвучив у відеозверненні до вболівальників. Перед головним тренером я поставив задачу. Ми в цьому сезоні повинні мати не нижче 5-го місця, ось. П'яте, у гіршому випадку, не нижче 6-го. Інакше ця ідея, яка взагалі-то зараз реалізовується, і ті ресурси, які, так скажемо, необхідні для цього, і я займаюся цими ресурсами, тоді це все – виконаний час і виконаті гроші. Якби у мене не залишається вибору. Задача є задача. У принципі, на сьогоднішній момент, якби на нашу тренерську думку, команда, яка зараз знаходиться на сцені, вона сильніша, ніж та, що була навесні. А навесні, у весінній період, ми набрали очок, увійшли до трійки команд найкращих команд чемпіонату саме по весінньому періоду. Йшли якби на першому, потім перемістилися на друге, по кінцівці на третє. Тому я вважаю, що ця команда при цьому підборі футболістів реально може це зробити. Цього міжсезоння склад команди змінився. Команду поповнили 10 нових футболістів. Новачкам вручили футболки та представили вболівальникам. У другої команди МФК «Миколаїв» задачі на сезон дещо інші. Перш за все, цілі і задачі у другої команди – це виховання і підготовка резервів для першої команди. Надання ігрового часу футболістам першої команди, які після травми, дискваліфікації, мають мало ігрового часу. Тому ці цілі ми досягаємо. Сезон 2018-2019 розпочнеться для команди Руслана Забранського 21 липня. На центральному міському стадіоні корабели прийматимуть київську «Оболонь-Бровар». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.